3-5 мін, тоді вже точно ціль. Треба прострілку трішечки. Тарілка сідає і... Так, загалом на 3-й, на 5-й міні ми вже точно попадаємо в бліндаж, в ціль, в окоп. Ми зараз наводимося. Буває без перестанку. Давай підписуємо міну. Я з Волині написав «За Волинь» і полетіла «Привіт». Подарок від Волині оркам. Трішечки відрізняється, наприклад, є ще наші радянські старенькі, вони довго споряджаються. Американські дуже швидше, так же саме міномет новий, він би налаштувався швидше. Цей ми трішечки довше налаштовуємо, але загалом ціль попадаємо, значить все добре. З БПЛА набагато краще, воно набагато ефективніше, бо раніше на Харківщині ми воювали без, то було, ну ми не знали, попали, не попали. Ми бачимо пряму трансляцію з дрона і ефективність набагато вища. Нічого насправді важкого немає. Прильоти бувають, ну спокій, головне теж, щоб був спокій, щоб не трусились руки, щоб міна попала в ствол, а не поза ним. Лимон! Постріл! Постріл!